О 5 ранку смілянських міліціонерів повідомили про крадіжку. Працівники приватної охорони пояснили, у магазин проник злодій і виніс гроші та продукти. При цьому зловмисник, тікаючи з награбованим, травмував охоронця. Вітринне скло розбите. Кудою було завершено проникновення в торговий зал. Сразу ж силою групи об'єкт був блокірований і визвана слідчо-оперативна група Смілянського МРВ. Дізнавшись прикмети зловмисника, охоронці взялися до справи. Спершу перевірили осіб, раніше судимих за аналогічні злочини. Це дало результат. Смілянські міліціонери встановили особу зловмисника. Раніше судимий місцевий житель залишив по собі багато слідів. Експертиза підтвердила здогади. Через добу крадія знайшли. Він зізнався у скоєному. Розбив скло, ограбив магазин. Злодій зізнався, що виніс гроші, харчі та дорогі алкогольні напої. Коли втікав з награбованим, травмував охоронця. Той знепритомнів, а зловмисник зник з місця пригоди. На даний час слідчим відділом Смілянського міськвідділу міліції порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Зловмиснику обрано міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Ведеться слідство. Такий злочин карають позбавленням волі від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Юлія Кропива, Віка, новини.